Повноправний господар дому з власним котячим троном та поличками, всіяними нагородами та кубками, живе в одній з вінницьких родин. Тут восени влаштували справжній котячий рай. Ми настільки любимо і балуємо свого кота, що, в принципі, навіть зараз похвастаюсь, ми заказали йому герб. Вот это его инициалы Бильбао Санта-Лючия. Ну, чтобы все приходили и видели, что это вот именно его кубки. Він завдяки своїм господарям побував у багатьох країнах та завоював чимало нагород, головна з яких – титул чемпіона світу. Вот в нашій сім'ї я раба любви, я кормлю, убираю, вичесую, займаюся кар'єрою, а кот любить мужа. Білька вже 9 років живе розкішним котячим життям. Йому забезпечили найкращі умови та елітне харчування. Говядинка – полезний продукт, вимиражується 3 дні, і тільки потім вона готова к употребленню в сирому виді. Поки Біля насолоджується ситими котячими буднями, його господарка не забуває про тих пухнастиків, які живуть на вулиці. Щодня жінка підгодовує вуличних котів та ставить свіжу воду. Вони знають, що їх тут чекає. Какой-то хоть какой-то перекусон. И они всегда приходят. Втім, як Юлія Рачук, роблять далеко не всі. Сьогодні, за приблизними підрахунками, у місті більше 4 000 бездомних котів та близько 2 000 собак. Що таке безпритульні тварини? Це вони не падають просто з неба, вони звідки з'являються. І 99% безпритульних тварин – це раніше власницькі тварини. Недобросовісні господарі викидають тварин на вулицю без докору сумління та тим самим примножують кількість безпритульних чотирилапих. Найгірше їм доводиться взимку. Треба вміти знайти схованку, наприклад, зимовий період, знайти якесь тепле місце, щоб не померти від переохолодження. Потрібно вміти знайти собі їжу, потрібно вміти знайти собі якийсь прихисток, де можна сховатися, наприклад, від людей або від собак. Ті, кому вдається перезимувати, мають 2 варіанти розвитку подій. Або залишаються на вулиці та поступово дичавіють, або ж потрапляють до притулку. А звідти лише щасливчиків беруть у родини. Хоча кожен із цих муркотиків, так само як і породистий Більбао, має право на життя, захист та любов родини. Марія Супрун, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».